Люди, які зразу пробують взяти велику вагу, без тренера, без підготовки, ламаються. Вони щось собі та й напряму ламають. Отак, так що дійте свідомо, дозволяйте собі переступати певні кроки. Головне, що я би рекомендував кожному з нас, і бажав би кожному з нас, робити можливі кроки без кредитування. Тому що коли ти зав'язуєшся з кредитами... Єей! Завершили закупки, там вазончики лежать. А-а-а! Тому що наш згорів, пам'ятаєте, розповідав у попередньому влозі. І зараз ще завершимо з айфоном, поставимо вже галочки в кінці кінців, на славу Богу. Ох, ну побачимо, як це все буде виглядати. Тут дуже цікава історія. Багато страху, багато стресу. Так, йдемо вибирати подаруночок. Подобається, Коля? Настя собі купує подаруночок. Подобається? Угу. От такое. Ми вже купили полосу. Тому що наш згорів, пам'ятаєте, розповідав у попередньому влозі. І зараз ще завершимо з айфоном, поставимо вже галочки в кінці кінців, на славу Богу. Ох, ну побачимо, як це все буде виглядати. Тут дуже цікава історія. Багато страху, багато стресу. Я розумію, тому що я пам'ятаю, як я переходив на iPhone, мені було дуже страшно. О, такі масенькі. 15-й Pro можливо, так. Дій свідомо! Так от, сьогоднішній день, вирішальний день, реалізація одної з великих мрій. Я просто ще раз наголошую, завжди долати якісь страхи, це дуже важко, бо ти починаєш думати, вау, щось нове, це не завжди прикольно, не завжди легко, не завжди. А якщо так, все може трапитись. Але якщо ти собі цього не дозволиш раз в житті, то ж тобі дозволяє твоя етика, твої якісь можливості, то ти не дозволиш собі це ніколи. От я, наприклад, мав бороду та, і побрився на лисо. А, ну, наголо. Безволосяно. Отак, так що дійте свідомо, дозволяйте собі переступати певні кроки. Головне, що я би рекомендував кожному з нас, і бажав би кожному з нас, робити можливі кроки без кредитування. Тому що коли ти зав'язуєшся з кредитами, ти робиш неправильний, невірний крок.
на мій погляд, якщо ти не маєш зараз відповідних грошей для чогось, і це не впливає на твій бізнес, інвестиція в такі продукти не варта. Ось, якщо ти зараз маєш можливість собі щось придбати, або хочеш, і ти собі це купуєш, то ти це купуєш яскраво і зі своєю душою і серцем. Тому дій свідомо, дякую, що ти зі мною, з тобою Ярослав Романів, рухаємось вперед. А от наші пакуночки, і зараз дядя прийде нам принесе щось смачненьке. Завершили закупки, там вазоночки лежать. Доброго здоровечка! З вами Ростислав Романій, євродієтолог. Спринт. Чи все-таки марафон? Це питання, яке я спостерігаю і чітко бачу розділеність людей, коли вони приходять до мене в приватний супровід. 98% хочуть марафон, бо вони вже були на спринтах, і вони розуміють, що не в спринті справа. Всі ми звикли до швидкості. Знаєте, де береться проблема? Всі ми хочемо швидкість, тому що ми бачимо в соцмережах успішно втрачаючих жир, успішно набираючих м'язову масу, успішно заробляючих, успішно стають кар'єристами, такими прокачаними, там керують людьми і тому подібне. Все це швидко, швидко, швидко. Але якщо ми не готові, паралель є дуже проста. Приходячи в спортзал, люди, які зразу пробують взяти велику вагу, без тренера, без підготовки, ламаються. Вони щось собі та й напряму ламають. Вони шкодять своїм всім органам, які супроводжують цей підйом надлишкової ваги. Я не говорю лише про м'язи, там, про суглоби. Я говорю про те, що деколи грижі вилазять. Тобто багато людей травмуються раз і на все життя спину травмують. І тут в харчуванні треба зрозуміти таке ж правило, тому що поспішати немає куди. Поспішати немає куди. Це все ламає нас зсередини, коли ми кудись поспішаємо. І коли до мене приходять люди, уявіть собі, у людини запальний процес, у людини велике ожиріння вісцеральне, печінка просто вбита, жир на печінці дуже високий. І людина за місяць, наприклад, там, не може скинути великої кількості ваги, і вона слідкує постійно за цукром, тому що в неї вже преддіабетний стан. Відповідно, ця людина буде коливатися в діапазонах цукру високого, буде бачити, як деколи жид розпухає, тому що ми забезпечуємо тіло також пребіотичними масами, які потрібно для того, щоб цей все-таки орган, як кишківник, допомагав моніторити велику кількість наших внутрішніх стимулів, також передаючи сигнали в мозок. Тобто є дуже багато концепцій, по яких ми рухаємось в раціональному харчуванні, але людина, яка обрала спринт, вона програє. Щоб прийти, пробігти спринт і перемогти, потрібно
за спринтом, за межами спринту, мати тренування виснажливі по 7-8 годин, спринтери тренуються. На це ніхто не звертає увагу. Всі бачать, як вони 100-метрівку там пробігають за якийсь там короткий проміжок часу і все. Ні, так не працює. Треба думати свідомо, треба дозволяти собі виходити в марафон. Якщо ви ще не думали про це, що вам потрібен марафон, потрібен спокійний темп дій, адаптації вашого тіла, пам'ятайте, що ви ваше тіло, в тому форматі, якому ви маєте, будували самі. Ваше тіло зараз – це наслідок всіх ваших попередніх дій. Відповідно, якщо ви не бачите його здоровим чи тим естетичним, який ви мріяли, значить те все, що ви робили, не буде вас підтримувати. І буферна зона може бути 2 місяці.